пакет від Байдена. У Штатах профільний комітет Палати представників затвердив план стимулювання економіки майже на 2 трильйони доларів. Як саме владна команда планує завалити країну грошима? І чому у Штатах заговорили вже про різке підвищення податків, знає Дмитро Онопченко. Процес пішов. Згода Конгресового бюджетного комітету відкриває шлях для затвердження плану Байдена. Пакету екстреної економічної допомоги на астрономічну суму – 2 трильйони доларів. Для порівняння, це в 50 разів більше, ніж весь бюджет України. Наша держава за рік заробляє 40 мільярдів доларів, ну а тут 2 трильйони. Конгресмени узгодили з Білим домом і те, як витрачатимуть ці величезні гроші. 400 мільярдів на боротьбу з пандемією, приблизно трильйон населенню, як компенсації та матеріальну допомогу, ну а решту витратять на стимулювання економіки. Що цікаво, під час голосування думки конгресменів розділилися за партійною ознакою. Однопартійці Байдена, демократи, всі як один за, а республіканці одноголосно проти. Кажуть, нова владна команда надто багато державних грошей збирається витрачати. Ну а по-друге, незадоволені тим, як за Байдена збираються роздавати допомогу людям. Скажеться, за минулої влади чек від держави був для всіх однаковий. А тепер демократи пропонують бідним дати більше, середньому класу менше, а тим, хто добре заробляє, зовсім нічого. А ще бізнес занепокоєний, що демократи хочуть підняти податки, щоб фінансувати свої програми. Новий міністр фінансів країни Джанет Єлен повідомила про такі плани у свіжому інтерв'ю газеті «Нью-Йорк Таймс». Заявила, податок на прибутки, а за Трампа він був 21%, точно піднімуть до 28%. Ідею податку на фінансові транзакції теж зараз обговорюють, хоча остаточно і не визначились, яким він буде. Ну і за цих умов добре хоча б, що нова владна команда не збирається підвищувати збори для населення. Міністр фінансів зізналася, що ідея податку для багатих в команді Байдена так обговорювалася. Втім, станом на зараз наповнювати бюджет хочуть за рахунок бізнесу. Це, звісно, не подобається підприємцям, але маючи необхідність тільки зараз влити в економіку 2 трильйони, і це не останній пакет, країна почала відмовлятися від економічного курсу Трампа, який податки тільки знижував. І крок за кроком братиме з багатих дедалі більше, щоб допомогти бідним. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».